Росія внесла резолюцію про миротворчу місію на територію України. Росія і мир – це поняття ніяким чином не стикуючися. Тому мій перший висновок, що Росія це зробила виключно з однією ціллю – створити нове політичне ігрище навколо російської агресії проти України. Мета Росії в цій резолюції абсолютно мені чітка і зрозуміла. Росія хоче показати, перше, що вони миротворці. Ми побачили, що вони миротворці. Їхні танки, їхні солдати, їхня армія, яка присутня на Україні. Це брехня. Росія не була і не буде ніколи миротворцем. Друге, Росія хоче продемонструвати, що цей конфлікт не має відношення до Росії, а що це внутрішньоукраїнський конфлікт. Я розцінюю російську резолюцію про миротворців як політичну пастку. Ми не можемо погодитись на жоден пункт, який запропонований Росією. Друге. Так Росія ж погодилась на Мінські угоди, якщо мені пам'ять не зраджує. І перша і ключова умова Мінських угод – це було що? Припинення вогню. Чому протягом 2 років президент Путін не виконав саму першу передумову для того, щоб рухатися далі по деескалації цього конфлікту? Тому що він цьому не зацікавлений. І це ще раз підтверджує першу тезу. Росія внесла цю резолюцію тільки з однією метою. Показатись начебто миротворці, але далі мати хаос. Хаос всередині України, який Росія буде контролювати через своїх військових в Луганську і в Донецьку. Щодо взагалі миротворчої місії. У нас немає внутрішнього конфлікту в Україні. І я хочу зрозуміти, що ця миротворча місія дасть. Те, що пропонує Росія розмістити миротворців на так званій лінії зіткнення, так Путін забув. У нас кордон зовсім іншому місці. Це той кордон, через який він пересилає своїх бандитів, свої танки і свої війська. Там повинна бути так звана миротворча місія для того, щоб контролювати виключно кордон. А всередині України у нас є всі можливості для того, щоб встановити мир і стабільність. Але ключова умова встановлення цього миру і стабільності – це не резолюція Ради безпеки ООН про миротворців, а це негайне виведення російських військ з території України. І це буде найкраще рішення.